Мовчазні свідки попередніх століть. В центрі Чернівців понад 70 брам та дверей відновили за 3 роки. Старовинні двері – немов історичний код поколінь, адже вони передають дух міста. Це не тільки ворота, це будинок, це підлога, це оця плитка. Тобто всі ці елементи, які сьогодні дають нам естетичне відчуття минулої епохи. Якщо ми заберемо цю плитку, щоб заберемо ці двері, поставимо щось нове створене, тобто ми забираємо, крадемо частку такого характеру і того образу, за яким сьогодні до нас приїздять гості. Тому треба до цього ставитися дбайливо. Тож, аби зберегти елементи історичного тла міста, впродовж 3 років у Чернівцях уже відновили і реставрували понад 70 дверей та брам. Надзвичайно цікава робота. Ми навчилися, скажімо, такій програмі, коли розробляли інтегровану концепцію розвитку середмістя Чернівців. Німецькі експерти показали такі можливості, як працюють такі програми в Німеччині. Основна умова програми – це співфінансування. І така досить фінансово цікава пропозиція для мешканців – це 30% від загального кошторису. Це досить, напевне, недорога частина фінансування, решта бере на себе міська рада. В такий спосіб міська влада протягує руку мешканцям і каже, давайте 2/3 коштів даємо ми, 1/3 ви. І таким чином можна вже багато чого досягти. Замовником і розпорядником грошей є департамент містобудівного комплексу і земельних відносин міськради. Саме туди можуть звертатися чернівчани, котрі хочуть реставрувати брами чи двері. Збираються мешканці будинка, вибирають голову ініціативної групи, і вони приходять, пишуть заяви в департамент, і щоб ми дають згоду, що вони долівою згідні прийняти участь в ремонті вхідних брам. Ми в свою чергу направляємо відділ охорони культурної спадщини цю заяву. Вони виходять, обстежують, яким чином має відбуватись відтворення, дають фотографії, ескізи. Так, у 2016 році на відновлення виділили 628 тисяч гривень, у 2017-му – близько 503 тисяч гривень. Попередні роки майже всі комунальні підприємства міста були долучені до цієї програми і були реставровані двері шкіл, садочків, лікарень, там, комунальних підприємств міста, які є в центральному історичному реалі. Якщо порівнювати суми за попередні роки, то відсоток участі мешканців постійно збільшується. У 2018-му на умовах співфінансування на реставрацію брам витратили 497 тисяч гривень. У 2018 році у нас з міського бюджету виділено було 350 тисяч гривень і поступили на наш рахунок департамент від мешканців міста 147 тисяч. На ці гроші відновили 17 чернівецьких брам. Спочатку була виділена сума 200 тисяч гривень, але велика кількість заяв, яка лишалася, ми звернулися до секретаря міської ради Василя Сафроновича Прудана. І з його, скажімо, політичної волі була додавлена сума ще 150 тисяч. Найдорожчим об'єктом минулого року стала брама на вулиці Українській, 32. Повернення її до життя коштувало майже 68 тисяч гривень. 20 тисяч – з кишені мешканців будинку, а 48 тисяч – з міського бюджету. Такі відреставровані двері можуть стати чудовою туристичною принадою, цікавою для фотографів або блогерів. Адже це славна локація для проведення зйомок. Наприклад, соціальна мережа Instagram рясніє фото з дверима. Блогери вишукують унікальні екземпляри задля незвичайної світлини. У Чернівцях таких інстабрам добрий десяток. Можна було б прокласти туристичний маршрут. Тож заміна старовинних дверей на сучасні або ж недбала реставрація може зруйнувати їхню автентичність та історичну привабливість. Вони не будуть говорити, що ці двері відкривали і зачиняли щодня багато-багато поколінь чернівчан протягом останніх 150 чи 200 років, зокрема біля цих воріт. Уміння знайти оцей баланс, воно сьогодні падає великою відповідальністю на експертів і відповідальних керівників відділу охорони культурної спадщини. Вони в першу чергу відповідають за те, щоб фірми, підприємці, майстри, які беруться за реставрацію, щоб вони робили реставрацію, а не творили нові двері. У новому році реставрацію брам та дверей у Чернівцях продовжать. Від містян надійшло ще 15 заяв на участь у програмі співфінансування. Івана Черней, Максим Демко, Чернівецький промінь.